що стосується протезування. Я подивився, ну, ситуація, м'яко кажучи, складна. Тому що є дуже багато хлопців, які втратили кінцівки, і складне протезування, яке не виконується в Україні. Значить, сьогодні приймаємо постанову і передбачаємо по цій постанові можливість грошової виплати на складне протезування за кордоном. Максимальна сума такої виплати – 609 тисяч гривень на одну кінцівку. Тобто, якщо втрата однієї кінцівки, з державного бюджету ми можемо виплатити до 609 тисяч гривень для протезування, складного протезування, яке не робиться в Україні, за кордоном. І по постанові спрощується взагалі вся процедура протезування за кордоном і прискорюється можливість, щоб людина отримала протез і щоб людина отримала допомогу від держави.